Пане Тарасе, ваша точка зору стосовно ймовірно ущемлення прав людських тим, що держава буде контролювати ваш смартфон, і чи це все ж таки можливо піар? А може корупційна схема, як припускає пан Кирило? Ні, ну це, знаєте, це красиві іграшки, які не мають ніякого реального стосунку до життя. Тому що, знаєте, нам скормлюють, знаєте, як індіанцям якісь такі буси. Знаєте, от давайте тут по-модному буде таке. Ви зробіть нормальну податкову в країні, зробіть нормальний, щоб державні інституції працювали, так? Зробіть нормальний інвест-клімат в країні, тоді можна говорити про ці красиві речі. Тому що вони не працюють в нормальному суспільстві. Приклад, там, да, коли у нас так говорили, от відкрили ми зараз реєстри, от зараз буде все класно працювати. В результаті просто хвиля рейдерства. Навіть, я пам'ятаю, така велика компанія Нібулон скаржилась, чи Новус, я пам'ятаю, ну великі компанії, коли у них хтось переписував в цих реєстрах, просто право власності, там, да, через якогось лівого нотаріуса. Це говорить про те, що це все іграшки, вони працюють на нормально працюючій системі. А оскільки це важко робити, нам продають оці буси. Давайте це в смартфоні, красиво жити. Тому я повністю погоджуюсь, що це закінчиться тим, що будуть жухати тебе, давайте тепер, от давай, як в цих країнах. А у тебе суди працюють, як у цих країнах, як, де продаються сімки за паспортом?